школи, материнки, колеги. Цього року 260, цьому році відзначає 260 років з дня народження Шевченка. Шевченка, якого ми знаємо як поета, як революціонера, як борця за краще майбутнє України, як патріота України. Знаємо його вірші, часами цитуємо, і один з яких висловів, який постійно як для нас символ і лозунг до боротьби, борітися, побороти, бо власне в цій боротьбі можна вибороти краще майбутнє. Але також і цей вислів «Подай же руку козакові», який дуже актуальний до українсько-польських відносин, і який також справдився під час Революції Гідності і в ході російської агресії з боку Польщі. Але я хочу сьогодні згадати про Шевченка, який, власне, є тут, в Варшаві, і який поставлений тут, щоб не тільки згадувати про нього, про його творчість, про його діяльність і про його боротьбу, але також про Шевченка, який надихає до творчості і творення чогось нового. І дозвольте мені зачитати вірш, який написав Дмитро Павличко, поет, посол, ініціатор цього пам'ятника, і написав його, власне, тут, у Варшаві, біля пам'ятника, 1 грудня 2016 року, під час офіційного візиту президента України Петра Порошенка до Польщі і зустрічі тут з українською громадою. Він надихнувся тим, що, власне, біля цього місця, в цьому місці зустрічаються українці, зустрічаються українці і поляки і можуть поговорити про свої наболілі теми. Сніг ішов лопатий, до чола бронзового сніг чіплявся, як терня. Сніг також виблискував, як меч, над Тарасовою головою. Підійшов я в присмерку, мороз брав за серце, Польща святкувала. Сніг злітав з термового вінка, в колючках я бачив зблиски крові. А Тарас не рухався, свічу він тримав, як символ правди й сонця. Я ж побачив, свічка та горить, полум'я хитається од вітру. Надійшли колядники малі, і в шрут моцний чіше заспівали. І той сніг, що зблискував як меч, що світив як терня, впав на землю. Дмитро Павличко, біля Тараса Шевченка у Варшаві, 1 грудня 2016 року.